Передвиборча турбулентність не повинна дестабілізувати державу. Парламент та уряд мають не лише гарантувати порядок, а й продовжити ухвалення важливих законів. Зокрема, закон про державну мову, реформи у секторі нацбезпеки, продовження енергетичних та інфраструктурних реформ, забезпечення макроекономічної стабільності. Парламент і коаліція також повинні зосередитися на чесності і прозорості виборів президента. Підкуп, фальсифікація чи адмінресурс більше ніколи не повинні визначати результат виборів. Це наше з вами завдання. Маємо підтримати міністра внутрішніх справ Арсена Авакова. Він вкотре закликає парламент ухвалити законопроект щодо посилення відповідальності за порушення виборчого законодавства. Затягувати цим більше не можна. Звертаюся до всіх учасників президентських виборів. У передвиборчому запалі не забувайте. Брехня, бруд, скандали працюють проти кожного з вас. Проти нас усіх, проти цілої держави. Майте витримку і будьте відповідальними. Війна не закінчилась. Ворог не відмовився від своїх планів. Ваші чвари працюють на ворога і проти України. З виборів Україна повинна вийти тільки сильнішою. І це наше з вами завдання.